Вітаю вас, журналісти телеканалу «Вітер» підсумовують ключові події тижня. Мене звуть Олексій Меркулов, сьогодні розкажемо про таке. В Україні на законодавчому рівні змінили травневі свята. Водогін Дніпро-Кіровоград, імовірно, матиме нового керівника. Кропивницький Енді Уорхол малює для Збройних сил України. Далі про це і більше. День пам'яті та примирення відзначили 8 травня. В цей день в Кропивницькому вшанували подвиг українського народу у боротьбі з нацизмом та його визначний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції. Згадували й тих, хто втратив життя в російсько-українській війні. Шану полеглим воїнам віддали керівники міста та регіону. В цей день в Кропивницькому вшанували подвиг українського народу у боротьбі з нацизмом та його визначний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції. Шану полеглим воїнам віддали керівники міста та регіону. Поклали квіти до алеї почесних поховань Рівнянського кладовища. На могилу до чоловіка прийшла кропивничанка Наталія. Прийшла вшанувати всіх загиблих 14 року і, зокрема, свого чоловіка, який загинув під час обстрілу ракетного в Канатово. Він був звідси, вже був пенсіонер, шахтар. Так трапилося. Чи часто ви приходите? Дуже часто. Пару разів на тиждень. Квіти тим, хто повернувся з війни на щиті, поклали і на далекосхідному кладовищі. Тут спочивають ті, хто загинув з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зокрема, і Сергій Душенко. Вшанувати його пам'ять прийшли його батьки. Це наш син менший. Він пішов добровольцем. Він був водієм, хлопця возив, убезпечував їх. Урочистості провели і на фортечних валах. Вшанували тих, хто загинув під час Другої світової війни. Окрім традиційного покладання, очільник ОВА Андрій Райкович та голова обласної ради Юрій Дрозд нагородили військових, волонтерів та ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Відзнаку від президента України отримав співорганізатор акції «Творчі волонтери» Євген Жердій. Раніше я, так знаєте, відносився скептично до всіх подяк, грамот, але розумію, що в цьому невеличкому папірці в відзнаків, медалі є вкладений глибокий сенс, як мінімум сенс того, що ми багато чого реально зробили для нашої країни і для наближення нашої перемоги. Тому насправді в даний момент для мене це дуже-дуже цінно. У 1945 році в цей день керівництво нацистської Німеччини підписало акт про беззастережну капітуляцію, що ознаменувало закінчення війни на території Європи. Ціна українців у боротьбі з нацизмом – близько 8 мільйонів загиблих. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Донедавна День Перемоги відзначали 9 травня, та після 14-го ідея дистанціюватись від російського Дня Побєди стає все ближчою українцям. А нині зміни зафіксовані на законодавчому рівні. Про настрої містян щодо травневих свят я спитав у кропивничан. 86-річна пані Віра прийшла до фортечних валів, аби традиційно 9 травня вшанувати пам'ять своїх родичів, які загинули в часи Другої світової війни. Я кожен год, дорогенький, кожен год я тут. І такого не буває. Ось я кажу, больна, мені вже 86. А я все одно збиралася, потихеньку пішла. Знаю сусіда, знаю дядька. От, то вони тут погибли. Росіяни вроді як були наші брати. Як в мене ж у Росії сестра. Я їздила туди два рази, три рази їздила в Росію. Вроді такі люди хороші. І от таке просто не віриться, розумієте? Не віриться, що це за народ пішов такий. Я б кожен день молилася, бо не знаю, що ви сказали, що щось роби. Я б ще робила, якби оця перемога стала побистріше. Україна, яка до 1991 року була частиною СРСР, традиційно відзначала кінець Другої світової війни саме 9 травня. З часом цей день в країні набув статус важеля – протистояння проросійських і патріотичних сил, що провокували конфлікти та наростання напруги у суспільстві.
Обидві ці дати що пов'язують? Це перемога над нацизмом. Друга світова війна, нацизм разом з комуністичним режимом її розпочав, ну а завершилась вона поразкою людиноненависницького нацистського режиму. І відразу в 45-му році пішло питання, хто ж коли, який день, хто вважає днем перемоги. Совєтський Союз, саме так рекомендовано, до речі, називати Радянський Союз, вибиваючи з нього українську основу цього слова, Совєтський Союз, відразу зачепився за дату 9 травня 1945 року. Соціальний конфлікт обох сторін загострився під час Євромайдану, 13-14 років, анексії Криму та початку війни на Донбасі. І як відповідь держави, суспільства, декомунізації та намагання дистанціюватися від дати 9 травня. Наразі 8 травня в Україні – це День пам'яті і примирення під гаслом «Ніколи знову». Весь світ, вся Європа відзначали перемогу над нацизмом 8 травня. Коли в Україні виникла дилема, коли святкувати, 8 чи 9 травня, в умовах якраз російсько-української війни 2014 року, коли постало питання, ну так, з ким ти святкуєш? З ким ти хочеш розділити цю радість перемоги над нацизмом? 8 травня чи 9 травня? І українці поступово почали відходити від святкування 9 травня разом з спадкоємцем Совєтської імперії, нинішньої Російської імперії. Тому що Путін ще заявляв, що ми б війну виграли і без українців. Нещодавно президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення 9 травня Дня Європи спільно із Європейським Союзом. Відповідний документ з'явився на сайті президента 8 травня. Більшість містян Кропивницького підтримують ідею відійти від святкування Дня Перемоги 9 травня. Та через родинні багаторічні традиції є й ті, хто вшановує своїх близьких саме цього дня. День Перемоги. День Перемоги. А День Європи, знаєте сьогодні? Так, звичайно. Це ж новий праздник, президент його вів. Я вважаю те, що ми повинні пам'ятати те, що було, щоб це не повторилося. Але дивлячись на те, що зараз відбувається в нашій країні, напевно, краще День Європи. Тобто, напевно, так. Тому що наш сусід веде себе дуже погано і ділити з ним цю перемогу, ну, я вважаю, що це дуже негарно було б. У нас вчора, 8 травня, було День примирення, а сьогодні просто 9 травня. День перемоги, 9 травня. А знаєте, що сьогодні День Європи? Ні, не знаю. Знаєте, 8-го, так, теж свято. І 9-го свято. Ну, вже якось до цього відійшли, не святкуються ж. А так, ну, хто пам'ятає старший, то стараються якось прививатися дітям. Ну, ми ж йдемо в Європу. Рано чи пізно ми там будемо все одно. А День Європи знаєте сьогодні? День Європи – гарне свято. День Європи відзначаємо. А як ви думаєте, чому от наразі от для українців це важливо от поміняти? Та воно не наразі важливо, воно завжди було важливо насправді. Ми просто про це не думали, на жаль, на превеликий жаль. Зараз ми усвідомили це, і це дуже круто. 9. Ага. А чому, розкажіть? Тому що я воспитувався в цьому ділі. Я родився, отець мій воював. О. Ну і все, этим все сказано. У мене отець Польщі якраз теж погиб в 45-му році, 22 апреля. От я спеціально прийшов, щоб почтити пам'ять. Це зовсім дві різні історії. Їх смішувати і переплітати не можна. Ну, день ладно. Победы – это День Победы. Сегодняшняя ситуация – это сегодняшняя ситуация. Но, тем не менее, историю нельзя забывать. Кто забывает историю, того нет будущего. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Пам'ятники загиблим героям з Олександрії на місці їх поховань мають намір встановити коштом міського бюджету. Таку пропозицію озвучив Сергій Кузьменко на сесії Олександрійської міської ради. Також планують облаштувати військове кладовище у місті, де вічний спокій знайшли більшість олександрійських захисників. Буду просити колеги вашої підтримки, щоб ми виділили кошти і всі родини без виключення мали можливість або встановити пам'ятники на місцях поховання наших воїнів, або якщо вже родини якісь це зробили, то виплатити відповідні компенсації.
під час пленарного засідання депутати розглянули 30 питань, зокрема, переглянули бюджет громади, створили службу соціальне таксі і затвердили положення про неї, а також прийняли рішення щодо передачі приміщення колишньої третьої лікарні у Переможському мікрорайоні з балансу центральної міської лікарні на баланс комунального підприємства «Житлогосп». У будівлі планують створити соціальний гуртожиток для внутрішньопереміщених осіб, які зараз проживають у місцях компактного поселення, дитсадках та гуртожитках навчальних закладів. Такий є проект «Угода мерів», це загальноєвропейська ініціатива. Раніше вона була направлена на енергоефективність у Східній Європі, а сьогодні це допомога громадам у будівництві такого житла. Тому ми хочемо подати документи, і для цього нам третя лікарня підходить, тому що там вже немає закладу охорони здоров'я, і ми хочемо там створити такий гуртожиток на 85 місць. Обласна влада вчергове обговорила діяльність комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград». Керівництво водоканалу мало надати план коригування витрат підприємства та шляхи погашення кредитів Світового банку. Наразі це 86 мільйонів гривень з відсотками. Втім, варіантів розв'язання проблем запропоновано не було. У час складної фінансової ситуації непрофесійне управління підприємством наносить лише збитки, вважають очільники регіону. Відтепер вирішення цих завдань приклали на департамент ЖКГ ОВА. Чи звільнять керівництво Дніпро-Кіровоград? Наразі питання залишається відкритим. Голова обласної ради Юрій Дрозд в коментарі зауважив, що рішення буде ухвалюватись колегіально. Крім того, посадовець переконаний, що підприємству не уникнути оптимізації кадрів. Якщо зараз не робити екстрені нам дії, що касаються цього підприємства, то на кінець року у нас вилізуть борги більше, ніж 220 мільйонів. Це за на кінець 23-го року. Тому було конкретно сказано керівництву, як вони бачать даний вихід з положення. Якщо чесно сказати, нічого розумітельного від керівника даного підприємства, який виконує обов'язки пісні Олександр Олександрович, ми не почули. На сьогоднішній день нам треба міняти менеджмент на даному підприємстві. Тому що треба шукати туди, як говориться, нову кров вливати в це підприємство, тому що на сьогоднішній день ми дійсно бачимо, що є проблеми. Ми зараз вивчаємо ситуацію, і на цьому даному підприємстві буде, я думаю, призначений буде із тих керівників, які на сьогоднішній день працюють в самому підприємстві. Літні табори на базі освітніх закладів цьогоріч працювати не будуть. Натомість відпочинок під час канікул на Кіровоградщині облаштують на базі позашкільних навчальних закладів. Таких в області, до речі, 74. Протягом літа планують провести понад 300 заходів для дітей різного віку. Залучатимуть і внутрішньопереміщених осіб. Про це повідомила Ельза Лещенко, директорка департаменту освіти та науки ОВА. Ми зацікавлені в тому, щоб ці діти, які приїхали до нас з Донецької, Луганської області, вони обов'язково повинні бути не просто релоковані, а соціалізовані, адаптовані. Спрямування заходів можуть бути національно-патріотичні, естетичні, художні, науково-технічні. Тобто всі заходи області, позашкільні, всі 100%, жодних відпусток не буде. Всі 100% працювати буде безпосередньо на дітей. Зелені та економні. На Кіровоградщині зростає запит на електричні автівки. В Україні такі авто стають все більш популярними. Попит на такі авто помітно зріс під час подорожчання пального. Найпопулярнішими легковими автомобілями на ринку залишається Nissan Leaf. Не пасують і більш коштовні Tesla. З власниками автівок на зелених номерах я спілкувався цього тижня. Ось це звичайна. Та, яка для дому, вдома заряджаю її. Це фастова. Дмитро, власник Nissan Leaf, показує отвори для заряджання своєї машини. На автівці, крім зелених номерів, позначка «Нульовий викид». Це марка сучасного японського електрокара. Перший сучасний електромобіль масового виробництва. І найбільш популярна модель в Україні. Власник придбав електрокар за значного здорожчання палива. Якраз період був, коли проблеми були із дизелем, і з бензином, і з газом, нічого не було. І якось так зівпало, що знайомі продавали. І буквально там за день я поїхав, подивився машину, і на наступний день поїхали вже в МРЕО переоформлювати машину.
Дмитро керує електричкою, як її називають, в народі майже 8 місяців. І вже проїхав на ній майже 10 тисяч кілометрів. До цього мав машину зі звичайним двигуном внутрішнього згорання. На нову витратив майже 10 тисяч доларів. До цього Citroen C3, тобто зі звичайним двигуном, там стояв бензин, газ. Різниця прям дуже сильна, дуже істотна, тому що динаміка електромобілів – це цікаво. В них нема ж цього зазору, як ти натискаєш на педаль акселератора. А тут ти просто натискаєш на педаль, і вона їде одразу, просто моментально. Це було навіть трохи незвично в перший час. Дмитро заряджає акумулятор машини виключно вдома, бо так дешевше. В місті, за словами власника, знайти зарядку – то ще квест. А ще це забирає чимало часу. Я от зараз зрозумію, що жити в квартирі і мати електромобіль – це поки що речі абсолютно не можуть бути сумісні, тому дуже важко. Так я приїхав, зарядив, просто кинув вдома як телефон машину на зарядку, от коли ввечері просто кинув, вона там за ніч не зарядилась, де й все. А от у нас немає в місті, та й взагалі в Україні поки проблема з якоюсь мережею електрозаправок. Вони наче і є, там на різних АЗК стоять, але вони звичайні, тобто там дуже мало в нас фастових. Керуючи СТО Олександр – теж власник зеленого автомобіля. На борту електричної Тесли – батареї потужністю 50 кВт. З собою завжди возить блок для заряджання від звичайної розетки. Це від побутової мережі заряджається. В домашніх умовах 220 мкач, перехідник і сам блок Тесла є Тесла. Це флагман електрокарів. Вони почали з 2003 року і постійно оновлюють. Це, в принципі, Android на колесах. В першу чергу, це економічна складова, тому як енергоносії зараз дуже велика ціна і ще й прогнозують ще підвищення цін. В Україні вживане електричне авто можна придбати за ціною від 9 тисяч доларів. Ціни коливаються в залежності від марки, потужності батареї, пробігу та року випуску. Машини нового зразка, і якби не було таких значних якихось проблем, зв'язаних з ремонтом. Ремонт на порядок дорожче, навіть в рази. Але ж от експлуатаційні фактори, вони беруть верх. Режим економії по заправочним 45-50 тисяч в рік. Олександр проживає в приватному секторі, тому є можливість заряджати авто навіть по зниженому тарифу. Має два лічильника. Процес відбувається за декілька годин. Маючи двохтарифний лічильник, на ніч дуже зручно. Поставив, залишив, ранком від'єднав. По ціньовій політиці 84 копійки за кіловат. Машина 50 кіловат батарея. От порахуйте, по 84, це там 40-44 гривні. Маємо 350 кілометрів. Аби дізнатись розташування заряджальних станцій у місті, потрібно зайти на сайт мапу електрозаправок. Послуга заряджання у містах працює не так давно, але досі давить на гаманець, каже водій. По місту брендові заправки ВОК, ОКО практично всі мають порти для заправки електромобілів. Єдине, що там ціна вже друга, там від 8 до 14 гривень за кіловат. Нагадаємо, з 1 липня 2021 року покупці електрокарів звільнені від оплати збору у пенсійний фонд при першій реєстрації автівки в Україні. З жовтня 2020 року номери таких авто позначають зеленим кольором. Водії таких авто можуть користуватися перевагами дорожніх знаків для електромобілів, крім електромобілів, станції зарядки електромобілів. Олексій Меркулов, Юрій Карапалов, телевізійні новини, CBN.
$3,500 на благодійність зібрав 22-річний кропивницький художник. Зеленський образів Володимира Великого, відрізана голова Путіна і гордий Тарас Шевченко. Художник Андрій Плиндін малює українську бутність, історію та боротьбу. Під час повномасштабної війни митець почав працювати на підтримку Збройних сил України і заробив $3,500. Кошти пішли на благодійність. Про творчість заради перемоги у сюжеті. Почав малювати під час повномасштабної війни у підтримку України, і його картини розлетілися по світу. Роботи кропивницького художника Андрія Плиндіна є у Лондоні, Берліні, Кракові, Флориді та й не тільки. Хлопець малює українську бутність, історію та боротьбу, аби допомогти українським військовим. Я задумався, чим я можу допомогти. До цього я так трохи для себе малював і вирішив виразити свою позицію громадську тим, що я буду популяризувати патріотичне мистецтво в Україні та за кордоном. Якщо підсумувати всі заходи, в яких я брав участь, це 44 заходи, це 60 поїздок в поїзді туди-назад, це постійна комунікація, нові знайомства. 72 проданих картин на аукціонах та виставках вдалося вирочити понад $3,500 на благодійність. Найдорожча – це перша з таким образом Зеленського, це реінкарнація Володимира Великого в Зеленському, і я її продав за $600. У роботі використовую акрилові фарби та балончики. Створює макет, вирізає його, накладає на полотно та наносить фарбу. Крім того, хлопчина власноруч натягує кожне полотно на рами за старовинним методом та виготовляє підрамники з деревини Чорного лісу. Втім, деякі полотна мають свій секрет. Створив абстрактний фон, зробив на ньому трафарет, ніби все класно, повозив по виставкам, але не зайшло воно людям. А по суті, у мене питання реалізації також це на перших місцях стоїть. І я просто знищую все, замальовую його новою абстракцією і поверх нього наношу ще одну картину. А якщо вона мені не сподобалась, я її ще поверх. У мене були такі картини, що там 4 картини під низом. Надихає 22-річного митця все, що його оточує. Я надихаюся кожного дня з свого буття і життя. І, я вийшов, соловій співає, постояв, хвилинку послухав. Клас. А не так, що там я місяць не малював, у мене не було натхнення. Так це все в твоїй голові. Ти можеш надихатися кожну секунду або там чекати якогось випадку. Малюнки Андрія Плиндіна вже зображують на чехлах для телефонів та одязі. Влітку у Берліні пройде закритий аукціон, де митець презентує одну зі своїх робіт з підписом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Стартова ціна лоту становитиме 1000 євро. Ознайомитись з творчістю митця ви зможете у його інстаграм. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Таким був випуск цієї п'ятниці, а наступного тижня розкажемо, де і які автошляхи в регіоні відремонтують цього року, які послуги надає перинатальний центр обласної лікарні та як можна безкоштовно стати баристою. Гарних новин за будь-яких умов. В студії працював Олексій Меркулов. Зустрінемось вже незабаром.